Сьогодні ми з вами говоримо про вкрай важливу подію майбутню, яка обов'язково станеться. Ми сьогодні третю частину продовжуємо серії «Майбутні події. Сьогодні, як я анонсував, ми маємо роздуми про День Господній. І ви знаєте, ця подія неоднозначно коментується, неоднозначно сприймається, а навіть є такі люди, які вважають, що їм не потрібно знати. Деталі цієї події. Я розумію, чому вони так аргументують. Вони кажуть, що все, що станеться, ми не знаємо деталі, ми не богослови, ми не розуміємо всього того, як воно буде, знає Бог, а наша відповідальність мінімальна. Я сьогодні хотів би, говорячи на цю тему, розпочати з основного запитання. І це питання вкрай актуальне, воно має зібрати наші думки зараз. Зібрати наш стан, роздуми, налаштуватись. І ось перше запитання, яке я сьогодні хотів би поставити: чому потрібно вивчати і знати про День Господній? Чому це необхідно? Я обов'язково дам відповідь. І друге запитання: кому потрібно знати найбільше про День Господній, про те, що буде в майбутньому? І ми можемо тут розділити, оскільки світ. Або людство сьогодні ділиться на дві категорії, можливо, хтось ділить на три. Є Божий народ за національністю, або євреї, є Божий народ, сьогодні церква, і є народ, який живе просто без Бога. Ми називаємо це світ, світські люди. І я задаю сьогодні питання: кому потрібно сьогодні знати про день Господній усім людям, чи лише церкві? І ось, ставлячи три запитання, я не випадково їх поставив, тому що зараз я хочу, щоб ви подумали для себе. Чому це необхідно вивчати і знати? Кому це потрібно? Це потрібно знати світу, це потрібно знати церкві, це може взагалі не важливо знати. І це питання вкрай важливо. Я хочу сказати таку тезу. І послухайте її, перш ніж ми підемо в роздуми. Незалежно, хто ти є, ким би ти не був, що би ти не надбав, яку би не здобув світу. Незалежно навіть хто ти є, церква чи у церкві, світ чи просто людина, яка живе без Бога. Незалежно ні від чого, ти наближаєшся до Дня Господнього. Ти йдеш туди. І неважно, ти знаєш про нього добре чи не знаєш про нього абсолютно нічого, але ти наближаєшся туди. Тому тобі потрібно знати, куди ти йдеш. Багато людей сьогодні вважають цю тему церковною. Бо вони думають, що церква наближається до Дня Господнього, вона має знати деталі, вона має знати, коли буде підхоплена, вона має знати послідовний схід подій і так далі. А люди світські, вони не вважають за необхідне знати про це. Так от я найбільше зараз хочу звернутися до таких людей. Незалежно хто ти є, ти йдеш прямо до Дня Господнього, ти в нього не віриш, це не відміняє День Господній. Ти не знаєш, що там буде відбуватись. Питання, на яке ти повинен дати відповідь сьогодні собі, ким ти будеш у День Господній? Яка твоя доля, в якій ти ролі, на якій позиції, на якому ти місці, врешті-решт, в День Господній буде багато категорій людей. І питання, де ти будеш в День Господній, коли все буде відбуватись на твоїх очах? Тому сьогодні це стосується всіх без виключення. Абсолютно, як я вже сказав у книзі Петра, є категорія людей, яких Петро називає Глузії. Ця категорія взята з того, що вони собі. Люди, уявіть собі, люди сказали. Господь бариться з обітницями. Він не прийшов вчора, він не прийшов сьогодні. Хто його знає, коли він прийде, чи буде це все, хто його знає, чи це правда, чи неправда. І люди такі, Петро каже: ви знаєте, що в останні дні прийдуть глузії, які скажуть, де Господь, чому він не прийшов? Де його обітниця? Де виконання всього цього? Так Петро каже, незалежно хто ти, глузій. Божа дитина, світ, церква, незалежно, ти йдеш, наближаєшся до Дня Господнього. І ти повинен визначити долю свою. Ти повинен знати свою роль, своє місце, де ти будеш в день Господній. І так, подивіться дуже уважно: завдання, яке сьогодні перед нами тут. Тут, день Господній повинен навчити всіх, перш ніж він настане. Ви знаєте. Чому я сьогодні про це говорю? Багато людей, і я гарантую про це, того дня, коли буде день Господній настане, вони скажуть собі, Чому ми про це не знали, чому ми це не чули, чому нам ніхто не сказав, а хто чув, колись знайде собі якусь людину і і, і згадає, ну він мені якось колись це говорив, Но чому він мене не і не сказав, гей, це вкрай важливо. Ти повинен навчитись, перш ніж настане День Господній, і знати свою майбутню долю. і так Наступне питання, яке я задаю сьогодні, що повинна людина знати і чути, навчитись, чуючи про день Господній. От ми зараз сьогодні з вами, як церква, ті, хто дивиться онлайн-трансляцію, різний статус, хто звірить в Бога, хто зневірить, хто збільше, хто зменше. Що повинна людина навчитись про День Господній? Це вкрай важливо. Це навіть не обговорюється бажано, такого не існує в Біблії. Ти повинен це знати. Так от для цього давайте ми зробимо повторення того, що раніше було. Для того, щоб ми поклали цю подію в правильну часову рамку, розуміло обов'язково, що ця подія має своє місце, вона буде наповнена своєобразним своїм характером, вона буде відбуватись в конкретному, скажімо, часі. Для цього давайте повторимо. Ми починали з вами колись. Тобто, ну, для тих, хто не бачив, не чув, не був на служінню, можливо, ті, хто дивилися онлайн, пропустили перші дві частини, цю тему важче зрозуміти, тому що попередня тема і ця тема дуже часто людьми плутаються. А попередня тема буде, коли настане час, коли Бог спочатку відкличе свій народ, коли буде відбуватись підхоплення церкви? Ми з вами почали з діалогу. І згадайте, що Божий пророк Даниїл, розмовляючи з Богом, Бог йому сказав: Даниїле, для твого народу відміряно 70 років тижній. І Даниїл це уважно послухав. Він сказав, що 69 років тижнів відбудеться до приходу Месії, тобто е наказ відбувати Єрусалим, це зайняло 49 років, після того 62 тижні роки, і прийде Месія. Месія прийде, він буде жити на землі, його вб'ють. Но далі Бог сказав якусь цікаву деталь. Що після того, як буде розп'ятий Месія, далі йде мова про те, що відновлений буде заповіт, і за сім років станеться дуже багато таких подій. І Даниїл, коли все це уважно послухав, він: знаєте, важко вмістити таку інформацію і таку послідовність, Бог каже Даниїл, це пророцтво на останні часи. Багато хто. В останній час дослідять, зміцняться і будуть діяти. Бо ці слова стосуються останніх часів на землі. Ми з вами живемо, я не маю сумніву, що він цей час не є останній. Я не знаю, як у вас. Но у мене особисто, я навіть аналізував собі за останні тижні, місяці, звідки у мене беруться ці чувства. Але у мене чувства такі. Що е, світ уже не вийде з цього хаосу. Криза світова поглибиться до такої міри, що буде переділений і змінений повністю світовий порядок з територіями, з управлінням, з устроєм, з усім, що було до цього часу зафіксовано, тому що пройшло 70 років. А історія вчить, що кожні 50 або 70 років. Людство наступає на ті самі граблі. І коли була Друга світова війна, казалось би, після того зібрали Організацію Об'єднаних Націй, встановили закони, зафіксували міжнародне право, встановили, казалось би, Біблію, державну, такий закон, який буде існувати, і будуть виконувати всі. Всі поклялись і сказали: ми будемо ради миру робити все це. Пройшло 50 з лишнім років, і Ті, хто читали і добре знає цей закон, подумали. Все це наплювати. Можна робити так, як хотіти. І почали робити. І остання тенденція останніх 10 років, ми бачимо, що всі роблять так, як собі хочуть. До чого це приведе? До великих світових глобальних змін. Ну єдине одне питання: ми не знаємо, яким буде виглядати світ після цих глобальних змін. Можливо, це початок. Зміни повністю фінансової системи, можливо, це початок, коли ця криза прийде до такого тупіку, де потрібно буде людину з надзвичайними можливостями, яка буде мати надприродний талант здібності, яка прийде і в кожну точку землі, яка вона буде, де буде конфлікти тисячолітнім, вона буде спосібна розв'язати всі конфлікти. І номер один цього конфлікту, для прикладу, східна частина Єрусалиму. І в мене чувство особисто, я не знаю, яке у вас, що все йде до великого глобального змін і кінця. І от подивіться, коли Даниїл не побачив далі цей період, далі цей період Бог визначив для церкви. І ми з вами говорили, що після того почалася ера церкви, Бог почав збирати інший народ, і кожному дає право увійти у його церкву просто простим способом. Ти не заробляєш спасіння, ти не наробиш достатньо добрих діл, щоб Бог погладив тебе по голові і сказав: ти молодець, я можу дати тобі спасіння, тому що ти достатньо зробив добрих діл. Бог так не діє. Він сказав: я приніс спасіння, а воно дається даремно. Як даремно? Ти повір в Ісуса Христа і жертву, яку я приніс ось тут. І коли ця жертва була принесена, було дано право всім народам, всім поколінням, всім континентам, просто доступно отримувати дар спасіння. Ви не дивуєтесь інколи, така безцінна річ, яку неможливо оцінити ні золотом, ні скарбами, навіть криптовалюту, яку сьогодні популяризують, нічим. Це спасіння людської душі, це найбільший дар, який може існувати взагалі. І Бог каже: візьме даром. Хочеш, візьме. Візьме просто. І яка реакція? Я ще подумаю, я ще не готовий, це ще не той час. Ні-ні, ні, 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 ні у, мене ще не, у мене зміни ще не, не, не на часі. Бог пропонує найбільше, що можна пропонувати, а люди ще, почекай, у мене ще. Треба подумати. Це йде до кінця. І ось минулий раз ми говорили про те, що ознак церква не має, не може мати і не має чекати. Послухайте, церква не керується ознаками. Останнього приходу, бо останні ознаки і період людської історії почнеться після підхоплення, і ось ознаки, і ось ера, і ось час, і ось відлік, і все пораховано, в об'явлено навіть до днів пораховано, скільки все це буде відбуватися. но сьогодні я з вами хочу проаналізувати ось минулий раз було це, сьогодні день Господній. І ось перед цим днем буде відбуватись щось, що вкрай важливо. Подивіться уважно на цей слайд, він збільшена такий масштаб. Подивіться уважно на цей період. Я говорив раніше, а я зараз спеціально, можливо, навіть і повторюю свідомо, послідовно, тому що в цих подіях має відбитися час, чітко час у нашій голові, у нашій уяві. І так. Коли церква буде підхоплена, ми знаємо, що тут відновлюється заповідь з Ізраїлем. Його відновлює Антихрист. Він відновлює жертвоприношення у храмі, дається е, наказ відбудувати храм, храм відбудовується дуже швидко, починається жертвоприношення. і починається три з половиною роки мирного, спокійного життя, де казалось би, все прекрасно будуть говорити які два слова. Мир і безпека, прекрасне життя, все вирішено, все налаштовано. Лиш живи, живи далі, все вже конфліктів немає, нічого нема. Тому що людина знає надприродними можливостями, здібностями, вона почне діяти, і ця діяльність описана детально в книзі об'явлення. Но в половину своєї діяльності починається зміна, починається. Попечатання 666 для цього починається гоніння на частину Ізраїля, яку не приймає е, знамено звіра, починається багато чого. І ми з вами знаємо, уже, що коли починається е, вся ця заворуха, всі народи своїми військами вирішать знищити сам Єрусалим, саме Ізраїль. І коли вони вирішать це зробити, всі зберуться, вони зберуться в долині. Північної частини Ізраїля галілейській частині долина Мегідо. І ось в тій долині, вона дуже простора, дуже велика, збираються всі, щоб воювати з Ізраїлем. І ось тут починається початок дня Господнього. День Господній, запам'ятайте це, перш ніж я буду аналізувати деталі, тому що я спеціально роблю такий опис вступу цього. День Господній. Це не період 24 години. День у нашому розумінні це, почат, це ніч і день, це 24 години. Коли сказано День Господній це не відлік часу 24 години. Це послідовність подій останнього часу, які будуть, якими буде закінчуватись семилітня скорбота, яка включає останню битву в Ізраїлі Армагедон. Прихід Бога, суди і так далі. І всю цю послідовність я хочу вам сьогодні показати. Тому відразу сказав, щоб ми мали на увазі, це подія, а не відлік часу, який вміщається в людські параметри, як визначено. І ось Армагеддон. Я хочу, щоб ми зараз з вами подивились на книгу Петра. Ми зараз бачимо в часі, про що говоримо. І ось другий лист. Апостол Петра, третій розділ, я почав з того, я не знаю, як в ваших бібліях, але є курсиром написано День Господнього суду. І ось цей лист починається з чого? Я е, хочу, щоб ми з вами читали. Це вже улюблені, пишу вам друге з послань своїх, у яких через нагадування я буджу у вас чисте мислення. Чиста думка, чисте сумління, чисте мислення. Одне й те саме. Петро каже, Я хочу, щоб ви були тверезі. Я хочу, щоб ви пильнували і знали. Аби ви пам'ятали ті слова, які раніше були сказані пророками, і заповідь Господа і Спасителя, передану вашими апостолами. І так починає Петро говорити. У вас питання виникне. Звідки Петро, який. Уже в новому заповіті знає такі глибокі, тонкі речі, про які ми зараз з вами тут прочитаємо. Знайте насамперед те, що в останні дні прийдуть з насмішками кепкуни або глузії, які живуть за власними пожаданнями. І так ми аналізуємо День Господній. В третьому вірші написано перед ним. Тобто, це буде напередодні. Перед ним прийдуть глузії. Що ці глузії будуть говорити? І скажуть вони заявлять ці люди, де обітниця його приходу? Чому Бог ще не прийшов? Адже відколи впокоїлися наші батьки, все залишається так, як від початку творіння. Так сьогодні саме люди виражаються. Ну, ну, ну скільки ви проповідаєте, ви розказуєте про те, про те, про те. Насправді все це просто розкази. Земля стояла, вона стоїть, вона буде стояти, нічого не міняється. Ви говорите про якісь пророцтва, про якісь зміни, про те. Про... Нічого не міняється. Знайте, такі люди почалися ще за Христа. В дні апостолів вони були. Вони всю історію були. Вони бу... є зараз. Вони будуть до самого кінця, котрі будуть казати, де обітниці, де прихід, де це все, що це відбувається. Бог все це не виконує і запізнився. От коли ми далі читаємо, то ж є заховане для тих, які цього бажають, що небо було е, е, спрадавнине, і земля з води та водою створена Божим Словом через те. Тодішній світ потоплений водою загинув, а сьогоднішнє небо і земля збережені тим самим словом, і тримаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. І так, про що я хочу зараз висвітити, у сьомому вірші про День Господній сказано, що це День суду. Увага, теперішнього неба і землі, бо Бог їх береже. Для вогню. І ще в цьому вірші є сказано, що це День загибелі всіх безбожних. І тут зразу я знаю, що зараз відбувається. Та, по ідеї в кінці, коли будуть суди, навпаки, всі мали би воскреснути, щоб стати на суд. А ми тут кажемо, що це безбожники, всі загинуть. Це що не, не, не укладається. Як так, що безбожники загинуть, а в Біблії сказано, що Бог воскрешить, навіть і море віддало мертвих, щоб стали на суд? Так от не спішіть з цими висновками. Зараз, в день Господній, загинуть всі безбожники, які відкрито виступали проти Бога. Загинуть вони на період до Другого Воскресіння. І я покажу вам, коли будуть ці події. У восьмому вірші, коли ми читаємо у Бога один день, як тисячу років, і тисячу років, як один день, що ця фраза означає в Біблії. Насправді, коли ми вимірюємо тисячу років, ми кажемо, ого-го, оце період часу, це тисячу років. А у Бога це що? Як один день. У нього, у нього інші параметри, вони можуть нам не укладати сюди, але ці фрази допомагають розуміти, що у Бога інший вимір. І в дев'ятому вірші сказано, що Бог, про якого зараз тут звинувачили, що він забарився, він каже: не бариться Господь з обітницею приходу, але що він зараз робить? Він довго терпить. І от ті люди, які висловлюються про те, де зараз Бог. Як ви знаєте, от коли почалася війна, як прикро, що люди шукають справедливості Божої, чекають або шукають правосуддя, кажуть, як можуть гинути мирні люди, діти, як гине народ, де Бог зараз. І ні грама я не чую, щоб люди сказали. Так ми прогрішили, ми безбожний народ, який живе абсолютно безбожно. Ми чинимо перелюби, ми в ідолопоклонстві. Вся система, якщо подивитись сьогодні на християнство, то, на жаль, воно загрузло в ідолопоклонство. І справжнього Бога. Живого і того, якого ми знаємо. Його витіснили, з ним ніхто не рахується. А якщо людина бере Біблію і починає говорити про справжнього Бога, тобі кажуть, що ти хто є? Знаєте? І тому у 10 му вірші ми закінчуємо. Написано, но цей день прийде, як злодій уночі, тобто неочікувано». Давайте я задам вам питання. Перед тим я показав слайд. Як так може статися? Бог розписав усе, сказав, коли буде підхоплення церкви, сказав, що останні сім років будуть відбуватися ці події. Бог сказав, що прийде Антихрист, відновиться жертвоприношення і заповідь. Бог сказав, що всередині він буде все це він сказав, і він ще до того сказав, що все це пораховано в днях і роках і тижнях. Тому кожній людині можна буде просто взяти, порахувати і сказати, коли буде наставати День Господній. А тут написано: День Господній прийде, як злодій уночі. Чому? Не будуть знати коли? Ні. Будуть знати, коли зло, про злодія сказано, сказано, його ніхто не чекає. Тому ви уявіть собі, як буде розлагатися народ, який живе в часи великих судів над землею, в часи великої скорботи. І при тому всьому цей народ не буде чекати Дня Господнього. І так, події самого Дня Господнього. Саме найбільше, що е, е, мені подобається, опис Петра на тій мові, на якій можна було описати, як будуть відбуватись. Сама, сам день Господній. І ось я відкриваю 10-й вірш, починаю читати 9-й. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але довго терпить, не бажаючи, аби хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. Десятий вірш увага! А Господній день прийде, мов злодій. Коли небо з гуркотом пройде, розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. В цьому тексті є три важливі речі. Ще раз я його прочитаю: День Господній прийде, немов злодій, коли небо з гуркотом пройде, розпечені стихії розплавляться, і земля, і діла, що на ній. Погорять. Я не знаю, колись давно е, я показував деяку частину із цього. Я думаю, що є властивість забувати, тому ми зараз проаналізуємо, як відбуватися буде сам День Господній Ну, насамперед, з гуркотом небо, яке в цьому випадку, як вселенна, мене День Господній це кінець неба, який ми бачимо сьогодні. Бог. Спалить вогнем. Як це буде відбуватись Є одне слово цікаве. Стихії, розпечені рунуть. Або розпечені стихії, розплавляться. У мене запитання, що таке стихія? В нашому лексиконі української мови стихія це якась подія, якесь те, що сталося. В цьому випадку. Слово стихія має ось яке значення. Стихія це початок, це основа, це елементи, це атоми, це малесенькі частини, які складаються, які знаходяться в глибині землі. Слово стихія це скритий зміст, і коли ти читаєш в День Господній стихії, розпечені, розтопляться. Я здаю питання, як розтопляться стихія. Так от, подивіться на це уважно. Розпечені вони розв'яжуться, і температура, жара, як хочете це називати, почне підніматись, почнеться процес Божого Господнього дня, звідки? З глибини, кори землі. І я хочу показати зараз наступний слайд, як. Буде це виглядати. Ну, і як результат, зрозуміло: земля і діла, що на ній погорять, тобто все, що бачать людські очі, воно буде спалено. В 13 вірші написано одна маленька втіха, що після цього, як це буде знищене, ми очікуємо нового неба і нової землі. Підкреслюю, коли використовується фраза нова, це означає не не відновлена, не поправлена. нова, стара буде спалена. І там уже сказано, що на, новому, на новій землі або на новому небі, там тільки правда пробуває, неправди вже немає. А далі ми ще не говорили з вами про тисячолітнє царство, а далі ми ще з вами багато чого не говорили. Так от уважно, те, про що ми не говорили. Те буде відбуватися де? На новій землі. Це важливо. Бо є сьогодні науки, є сьогодні думки, які ув'язують все, що можна уявити, і прив'язують до цієї землі. Саме по цій причині Біблія досить чітко показує послідовність. Все те, що бачать людські очі, ця е, земля вона буде спалена. А далі все те, що ми. Думаю, а де ж буде тисячолітнє царство, де на ній буде пробувати. Знаєте, як у Ісаї описано, де вже прекрасне життя і, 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 і там звірі різних категорій, які зазвичай між собою є ворогами і воюють і поїдають одного, -одні, а вони там живуть в дружній такій атмосфері. Все це очікується в майбутньому. А подивіться уважно на, цю, на цей слайд. І е, я розумію, що ми з вами не переслідуємо зараз дати ґрунтовні Глибинні наукові знання з області фізики або там не знаю. Але подивіться, я для е, порівняння, щоб ми зрозуміли Петра 3:10. Я хочу показати це на, на прикладі цього слайду: ось є наша земля. Науковці той рівень, як наука сьогодні до чого вона дійшла і скільки вона дослідила. Вони говорять нам про декілька е, шарів. Земної кори із землі в глубині що відбувається, так от вони кажуть, що починаючи, давайте ззовні подивимось, кажуть, що зовнішня кора приблизно від 5 до 80 кілометрів, починаючи від Цієї частини, де ми ходимо, в землю, температура цієї частини від 200 до 700 градусів. Я знаю це на прикладі простого, простішого прикладу. Колись я їздив у Закарпаття, коли ще були соляні шахти, вони були встановлені на глибині 300 метрів. 300 метрів було визначено науковцями в Радянському Союзі про те, що це температура. Плюс 21, яка ніколи не міняється незалежно від пори року, від сезону, там від е, температури на вулиці, мороз, сонце і, і не що щоб не відбувалося. На глибині всього-навсього 300 метрів під землю. Температура плюс 21 стабільно, гріє сама земля. Но одного разу я, будучи любопитним, я домовився з інженером, який е, відповідав за безпеку людей. І я вже не пам'ятаю, чи я йому щось заплатив, чи як я домовився. але я домовився, бо я дізнався про те, що з рівня 300 метрів є печери, нори, які зробили, опускаються на рівень 460 метрів, тобто 160 метрів в глибину землі. І я буду любопитний подивитися, що там відбувається, досліджувати землю і глибину, хоч я там не планую нічого мати спільного з тим. Домовився з інженером, і він одної ночі, замість того, щоб я спав, він одної ночі, я і ще були любопитні, такі, як я, провів нам екскурсію. І ми пішли пішком. І уявіть собі, коли опускаєшся на глибину 460 метрів у землю, температура зростає на 2 градуси мінімум, а можливо і на 3. Я не мав, але ти, коли йдеш, ти уже потієш, просто мокрієш. Це означає, що всього-навсього 150 метрів рівня землі, температура плюс. Зараз вони нам кажуть, що у цьому шарі. Від 5 до 80 кілометрів температура від 200 до 700 градусів. Далі вони кажуть про те, що є мантія, яка знаходиться під корою. І в цій мантії вже, це приблизно 2900 кілометрів. Вони говорять про те, що температура в цій частині від 4500 градусів. Це уже. Важко уявити, тому що це насправді величезна температура. Далі починається ось ця частина після мантії, починається ця частина, вона називається ядро зовнішнє. Вона знаходиться на глибині приблизно від 2900 до 5000 кілометрів. І ось науковці доводять нам, говорять про те, що температура ядра Землі вона сягає 6000 градусів плюс. Тобто, це, ну, Зрозуміло, що це тільки там така температура можлива, тому що в середовищі життя тут ця температура вона б розплавила ну, все абсолютно, це неможливо. Но далі є цікаве, що ядро. Внутрішня ось ця жовта крапочка в глибині земної кори, вона знаходиться нижче 5100 кілометрів, і температура там найнижча, і взагалі, яку можна придумати, чи так як вони подають, 6200 градусів плюс. Тепер, маючи ці елементарні, прості знання, Мені це дуже легко і дуже просто допомагає розуміти Петра 3.10. Тому що в Петра 3:10 написано, коли з гуркотом небо пройде, але все це пройти має тоді, коли розпечені стихії розв'яжуться. І коли тут сказано, розплавляться, не розплавляться Бог, який все це встановив, який всі ці закони. Абсолютно формував, коли одне слухається іншого, і температури, і, і виміри, і так далі. Бог дає простий наказ, температура вийде із свого контролю, починаючи від внутрішнього ядра. І все стає дуже просто. Коли в Радянському Союзі комуністи намагалися віруючим довести неправильність Біблії або помилки Біблії і так далі, вони брали одне із речей, котрі сказано про такі якісь, ну скажімо, як може небо, і земля, небо звіт, наприклад, людський, як це може бути знищено. І тут не треба багато знань, тут треба віра, що Бог одного разу накаже стихіям, як він називає. Цим частинкам, які знаходяться в самій глибині, він накаже їм вийти з свого контролю, і вони почнуть виходити, і почнеться температура підніматися, і все поглине, і все буде знищено. Яке питання виникає після цього огляду? От зараз ми прослухали, я розумію, що у нас багато різного зараз аналізу. Ми розуміємо, що ця тема дуже серйозна. І коли я сказав на початку, що незалежно хто би ти не був, ти є церква, ти є світ, ти, ти живеш з Богом чи ти живеш без Бога, ти наближаєшся до цих подій. Твоя невіра абсолютно не відміняє прихід Дня Господнього. Те, що ти не віриш, ти тільки ускладняєш. Тому що зараз ми переходимо до те, яка майбутня доля цих різних людей, які сьогодні. Для прикладу, він писав улюбленим і казав: Я хочу вас зміцнити, збудити чисте сумління, і показує їм місце, де, де вони будуть знаходитись. І він показує, що є глузії, які не вірять, які насміхаються, які кажуть, що Господь бариться і так далі. і Він хоче показати і їм також їхню майбутню долю. Що важливо знати? Е, прийдуть глузії по російськи наглі ругателі. І я знаєте, е, що задаю питання? Чому люди такий курс, такі дії будуть робити в той час, коли ну, взагалі страшно буде існувати? Чому? Так от відповідь на це питання ми зараз з вами поглянемо. Коли ми подивимось на аналіз цього ще раз тексту, подивіться, написано, що ці глузії вони приходять з насмішкою, бо вони не вірять в обітниці. Ну, невже? От просте питання, чому так важко повірити в те, що сказав Бог? Ну, Бог так сказав, так установив, так станеться. Чому це важко так вірити? Знаєте, чому? Ось подивіться уважно на це. Потому що людина стоїть перед вибором: піти за своєю пожадливістю, чи піти за вірою, яка приведе до Бога. Вибрати пожадливість, яка тобі принесе задоволення, чи повірити, віра тебе приведе до якогось тверезого розуму, і ти почнеш аналізувати і думати, куди ти йдеш? Що очікує тебе? Так от люди в цьому випадку вибирають жити за пожадливістю. Більше того, якщо б вони вибрали жити за пожадливістю як хочуть, і мовчали, це було б найкраще з гіршого, що може бути. Якщо... Але вони зараз не мовчать, вони починають ширити, де обітниця залишається так, нічого не міняється е і так далі. Це те, що відбувається навіть і сьогодні на наших очах, коли люди беруть різні. Норми писання, і вони просто над ними можуть посміятись. Е, в третьому розділі у п'ятому вірші, ці люди не знають, що небо і земля створені Словом Божим. Якщо людина не знає, що Бог створив все просто Словом, ви знаєте? як? Наказав і з'явилось. Так написано. Якщо Він наказав, і з нічого сталося все. Якщо йов, який був у старому заповіті далеко-далеко, він, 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 він не знав всіх наукових цих знань, наука ще далека не дійшла до всього, йов, який знав Бога, висловлювався і сказав: Господи, Ти повісив землю. Не на чому? Йов знає, що все тримається чим? Словом. І людина, і земля. І все, що на ній, і все, що відбувається, тримається Словом Божим. І тут проблем дати жарі, температурі вирости, до знищення і так далі, Бог наказав сталося, накаже, пропаде. Така От така повинна бути віра. Бог робить усе своїм словом, не еволюційним способом, коли філософствують, говорять про біологічний розвиток, коли з клітин утворюється інше, інше. Це все марна філософія, яка забиває людський, людську, людську голову. Бога все простіше сказав, сталося ці люди не знають, в шостому вірші не знають, що світ загинув водою. За приблизними підрахунками, я не стверджую і не подаю це як доктрину. Но я читав і приблизно я не знаю, наскільки це правда. Кажуть, що попередній світ, а ми колись в любопитстві такому студентському нам дали було завдання визначити, скільки існував перший світ від початку і до е, потопу Ноя. Як ви думаєте, скільки років? 1650, по-моєму, років. Тобто, це там визначити можна вбуття, коли береш хто скільки жив від початку до кінця, і так приблизно. І можна визначати, той світ дійсно проіснував приблизно такий період часу. Но кажуть, що в тому світі, коли існувало намножилося людство, приблизно 100 мільйонів людей загинули в час потопу. Ми не знаємо, чи це правда, ми не стверджуємо, але це не важливо. Важливо те. Що це був людський рід, який Бог створив з одного, який Бог благословляв, який дійшов до певного розвитку, до певної цивілізації. І цей людський рід одного разу добровільно вибрав собі долю, яку знищення, і загинули. Ці люди, які насміхаються з Божих біцниств, Петро каже, вони не знають, що той світ загинув водою, і вони не знають в 7 вірші, що небо і земля сьогодні зберігаються словом до, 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 до вічного суда, до вогню. І як тільки Бог накаже, щоб це сталося, вони не знають, що все зберігається на День суда, вони не усвідомлюють, що їх чекає. Більше того, страшну річ скажу. Люди, які живуть з мізерними або взагалі ніякими знаннями, думають, що не, не знаєш, спокійно спиш. Не, зна, не читаєш Біблію, не будеш відповідати перед Богом. Так я хочу сказати: ти, що не знаєш і не читаєш, будеш відповідати більше, ніж будь-хто. А чому? Тому що в тебе була можливість, правда? Як от, сатана обманув людей, він сказав, це навіть можна почути і в церкві, але це трохи інший рівень обману. Кажуть, знаєте, той, хто має глибокі знання, хто ну, копає слово, знає. Він знає багато, він багато буде відповідати. Бо так сказано, кому більше дано, з того більший, більший спрос. А мені, і я займаю позицію яку: я менше хочу знати. Я менше хочу відповідати. Я менше. Так от свідомий вибір такої долі веде людину до обману і до того, що, що ці люди робили самі. Восьмий вірш написано, не знає, що у Бога один день тисяч років, у них у Бога нема проблем з часом. У цих людей є проблеми з часом. У 9 вірші, в 10 якщо ми подивимось, не знає, що Господь ніколи не бариться з обітницями. Чому? Чому? Бо вони не знають, як було. І дійсно люди, які не знають Бога сьогодні, вони ці речі вони не можуть сприйняти серйозно. Що все зберігає, все йде до Божого Господнього дня, все йде до е, кінця. Ну, є ще одна цікава, тут не висвітлено: в 16 му вірші Біблія їх називає неуками, які перекручують Писання, увага! Перекручуючи писання, вони перекручують на власну загибель. Так от тут вже стає все на свої місця. Якщо ти свідомо відносишся так собі до Божих обітниць, я цим не переймаюся. Це не... Знаєте, як люди приходиш проповідувати Івану і починаєш благовістувати і зразу люблю: О, це не моя тема. Це молодь особливо утікає. Я знаю, ми коли благовіствували і прийшли до одного будинку. Вийшла ну, молода жінка, років, я знаю, 30, можливо. Я так зрозумів, що це була невістка у тій родині. І, і ми стали, почали говорити щось. О, ні, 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 це не моя тема, я зараз покличу свою маму. Це мама, нехай слухає. Люди відносяться, ага, ця тема це не моя. Я покличу старіка свого. Думаючи, що він розумний, тому що ця тема для старшого покоління. Ці люди, які відносяться так до писання, не знають наскільки глибоко шкодять вони самим собі. І так тепер друга категорія людей, коли Петро писав у цьому листі, тут написано є ще одна одне улюблені. І я хочу, щоб ми зараз. Швидко подивилися на, на цей список, я висвітлюю його цілком. Подивіться, він каже: це другого листа я пишу вже вам. Чому цього другого листа пишу? Я нагадую, щоб, збуд... на, на, нагадую, щоб збудити вам здоровий розсудок, вам потрібно завжди берегти чистий розум, в якому часі б ви не жили ким би ви не були, якщо ви улюблені для Бога, я хочу збудити ваш розум, щоб ви знали. Що вам потрібно пам'ятати? І ось тут про питання, що пам'ятати? Пам'ятати слова пророків, які були раніше і говорили, і пам'ятали заповідь, яку передав Ісус Христос, яку передали вже апостоли сьогодні. І тепер ми дивимося з вами до самого кінця. Хто із вас будьте уважні, подивіться на. На цей на, на цей список до кінця, до чого приводить? Подивіться, він пише віруючим церквам. Я, я думаю, кожен сьогодні знайде себе у цьому списку, який зараз, до чого це приводить? Що говорили пророки раніше? Проте пророки говорили, що буде в останні дні. Хто зговорив з деталями, хто зговорив без деталів, хто зговорив про час, про події, хто зговорив про. Але пророкам вже було відкрито багато, і вони це записували. Но пророки знали про те, що в останній час буде, будуть люди, які будуть відноситись до прийдуть наглі ругателі, тобто люди, які будуть глузувати з писання. Ці люди будуть ходити за своїми пожадливостями, і тут є слово пожадливість, стан моралі. Можна я зупинюсь на хвилину і скажу, як ви оцінюєте з моральної точки зору сьогоднішній світ? Деградує, правда? Деградує. Те, що вчора було ще не можна, сьогодні вже в рамках закону. Абсолютна свобода. Ми з вами спостерігаємо, як. Країна за країну вводять от буквально цього тижня Греція, яку я люблю, в яку я їжу відпочивати на цьому тижні, Греція офіційно ратифікувала своїм парламентом закон, який одностатеві е шлюби робить законними. Вона одна із майже, ну, скажімо, не остання країна, але в тому колективі 26 країн вже в рамках закону. Те, що вчора було дико. Сьогодні воно виглядає модно. Те, що вчора казали гріх, сьогодні кажуть, це норма, просто інший погляд. Те, що вчора дивилися і казали, це, це розлагається людина, якщо вона це робить. А сьогодні кажуть, ні ні-ні, вона просто має іншу орієнтацію. Це в усіх відношеннях світ морально деградує. Лишається тільки одна категорія. Петро е, Павло писав е, у Тимофія, залишається церква, вона є стовп і підвалена правди. І коли світ розлагається з моральної точки зору, церква має подвійну, потрійну, в 10 разів більшу відповідальність, не розлагатись разом із світом. Чому? Бо світ буде розлагатись, світ буде деградувати. Церква залишається стовпом і підваленою правдою, яка не має права ніколи жертвувати якоюсь правдою встановленою Богом. Ця відповідальність лежить на кожному із нас. І відношення до слова міняється, буде мінятись далі. Мені хотілося б бачити богобійних людей, які сьогодні поважають. але, на жаль, ми цього не спостерігаємо. Щоб ці люди поважали. Так. Да, ви знаєте. Цю Біблію можна носити на плечах. Можна кожної неділі заносити у вівтар, класти, на наступну неділю брати його, виносити. Можна цю книжку зробити дерев'яну, металеву, бронзову, золотою, яка б вона не була, цю книгу можна перекладати з місця на місця, витирати, тримати, пилососити. Ну якщо ти ніколи її не відкриваєш, і не заглядаєш, як сказано. Або вона тебе убереже від світу, або світ убереже тебе від неї. Ти сам вирішуєш. Ти сам вирішуєш, що ти будеш робити з цією книгою. Но в останні дні Біблія попереджає: приходять люди, які насміхаються більше з обітниць, списання, з ствердження. Слухайте, я колись був в Голландії на одній зустрічі, мене вразило. І я дуже боюсь цієї тенденції у наших церквах. Ви знаєте, я побачив це 15-20 років тому. Це почалося в Європі, воно вже сьогодні у нас. Ви знаєте, стати і проповідувати проповіднику консервативно пис, проповідувати проповідь, таку, знаєте, як, як з усіма. Це не модно, це жорстко, це мова не для цього духу, не для цього часу. Людей ображай. Не кажи грішники, не називай, не кажи, що Бог гнівається. Говоріть простіше, кажіть, Бог вас любить. Зробіть, щоб вам було комфортно, церквою привабливою. Зробіть так, щоб було щоб всі були задоволені. Біблію не ну, обов'язково відкривати і проповідувати такою, як вона є. Можна просто якісь заклики. І я був на одній зустрічі в Голландії. Звучав прекрасно хор. Прекрасна була музика. Все було прекрасно. Але знаєте, поміж іншим, все то, якось випадково пастор вибіг на сцену з мобільним телефоном у руках. І щось там прочитав, ти хотів, ну, так і не прочитав конкретно. Но сказав декілька з моральної точки зору цікавих настанов. Ми приходимо в такий час, що перед Днем Господнім буде писання ставати все меншим меншим, меншим авторитетом для людей. Люди будуть підлаштовуватися під те, який настрій у церквах. Як, як ліпше це слухається? Це слухається добре, чи це проти шерсті? Так не треба. Але є ще одна найважливіша деталь із цього всього. Якщо ми улюблені для Бога, що повинні знати улюблені? І так, подивіться на те, що говорить Писання тут: небо і земля створені Словом Божим. Був потоп. Точно так, як був потоп, буде вогонь. Слово Боже зберігає землю і небо до вогню. І коли Йов писав, що земля тримається словом, а не природними законами, він знав, що існує Бог і Його. Самопотужна сила, яка все це створила, яка все це тримає, яка влаштувала всі закономірності і всі закони, воно все підкоряється, навіть якщо люди цьому не вірять і не приймають, все підкоряється Божому закону і Божому Слову. Все тримається його Словом. Бог дозволить разу сказати інше слово, і все рухне, все буде спалено, все буде знищено в одну мить, і це станеться Словом. І тепер, коли церква чує ці настанови, питання, як улюбленим діяти, як це має допомогти? Що церкві знати зараз у цей останній час? В 11 му вірші написано, повинні бути святими і Божими. Якщо я відкриваю цей текст з вами разом і читаю, тут написано, ви улюблені, і далі є настанова, що робити церкві зараз. І так. Бережіть святість, яка походить від самого Бога. Бережіть святість, яка походить від самого Бога. У 11 вірші, коли все це таким чином буде знищено, то питання яке? То якими треба бути у святому, у святому житті побожності вам? Ну ви скажете так, ми ж не будемо у День Так, да? Ми не будемо. Но День Господній повинен навчити. А що Він навчить? Ким і яким ти маєш бути, очікуючи майбутніх подій? Ти не можеш чекати і сказати: ну окей, я почекаю. Я почекаю, а яким Та яким я таким і почекаю. Так ти не можеш сказати. Тут сказано, коли все таким чином буде знищено, якими треба бути у святому житті й побожності, вам, котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо охоплене полум'ям, зникне, а розжар... розжарені стихії розплавляться. І так, подивіться уважно до кінця, ось те, що ви бачите зараз, це домашнє наше завдання. Це те, що нам сьогодні. Потрібно у своє серце. Чекай приходу. А що означає чекай приходу? Не сиди і просто чекай. А у 14 му вірші написано, як ми за його обітницею чекаємо нових небес, нової землі, в яких проживає праведність. Тому улюблені. Очікуючи цього, постарайтесь, щоб він знайшов вас у мирі чистими і незаплямованими. Який стан повинен бути у церкві, яка чекає? Пильнуйте, сказано є от в 14-й, пильнуйте, знайтись нескверними, чистими і так далі. Довотерпіння Боже, не уваж... довотерпіння Боже, уважайте за спасіння, коли Бог ще терпить, ще не карає, це Божа милість. 17-й вірш. Стережіться, а тут вже цікаво. Тож ви, любі, заздалегідь знаючи про це, стережіться, щоб не бути зведені оманою безбожних і не відступили від своєї непохитності. Стережіться, бо звести можуть легко. А сьогодні ще легше. Я не дивуюся, коли людина не підготовлена. Просто немає, що робити. Дома, бере інтернет, заходи і слухає. Все, що попаде їй під руки. Я з цього не дивуюсь. Я дивуюся з людей, які пройшли підготовку, зі мною вчились в інституті колись, після мене вчились. Я дивуюся, як люди, які на Ютубі несуть єресь, зводять людей, які вчились роками, здобували навіть вищу освіту. Це означає, що Бог каже: стережись, бо звести тебе може будь-хто і легко. І сьогодні способів спотикнутися є більш, ніж достатньо. Тому стережись. І 18-й вірш, але він закінчує, щоб ви не відступили від своєї непохитності, але зростайте в благодаті. І в пізнанні Бога Господа і Спасителя Ісуса Христа, йому слава і нині, і в день вічний, і так закінчується лист. Амінь. І ми, коли дивимося на це, ми з вами розуміємо, щоб не відпасти, що потрібно робити, щоб нам не спотикнутись, що потрібно робити, зростати. Якщо немає духовного зросту, то точно буде якась, знаєте. Вже неодноразово різними способами було сказано і донесено: у християнстві неможливий такий застій, де людина не вверх, не вниз закаменіла. Неможливо. Якщо ти не зростаєш у Божій благодаті, то ти десь йдеш донизу. І питання, коли це настане, це лише питання часу. Люди, які не зростають у слові, люди, які не пильнують, люди, які не живуть цим. рано чи пізно вони йдуть, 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 і десь, бачиш, розбився у вірі. Розбився. Гарно виглядав, непогано йшов, прекрасно ще й служив, казалось би, ну всередині щось відбувалось дивне. Торкнувся дна, розбився, як, як розбивається і казваза. Щоби це не сталося. Ми сьогодні маємо застосування, і цим застосуванням я закінчую. Це останній слайд, який я покажу. Я не хочу більше показувати, тому що я можу заплутати. Зразу анонсую, що на наступний раз, наступний раз ми будемо говорити з вами про тисячолітнє царство. І ця тема дуже глибока і дуже складна, і потребує. Багато детальних таких речей, але це буде дуже цікаво для нас, для повноти всієї картини майбутніх цих подій. Але сьогодні ми з вами собі задаємо, в першу чергу, собі задаємо три простих запитання. І ось перше із них: наскільки ти готовий до приходу і до дня Господнього? Як я вже сказав, нам не потрібно чекати, що ми будемо переживати цей день, тому що ми будемо підхоплені, але самі події майбутні повинні тебе готувати сьогодні. Питання, наскільки ти готовий до цього? І тут є різний стан. Хтось каже: я цілком не готовий, бо я ніколи не приймав Христа. І якщо ти ніколи не приймав Христа, ти точно не готовий, бо ти до приходу йдеш з Христом. Ти не йдеш самостійно. Христос, ти в ньому, Він у тобі. Ти йдеш в майбутнє до цих подій. Якщо ти порожній, якщо твоє серце пусте, якщо в ньому немає Христа, значить ти не готовий до зустрічі з ним. Це самонебезпечний стан. Хтось скаже, я готовий, я приймав Христа, Христос у мені, але я маю сумнів. Я засумнівався, чи достатньо я зростаю в Божій благодаті. Я засумнівався, чи я достойний і чи я буду в числі е, е, Божого народу. Я не знаю. Значить, є речі, які треба змінити у своєму серці. Сумнів, якісь перешкоди, це може бути тільки наслідок. Якогось або впливу, або безпосередньо самого гріха. І якщо є такі, перевіряйте свій стан і кажете, я засумнівався, але це добре. Я сьогодні подивлюся іншими очима і кажу: Господи, так ти наоборот мені про це сказав. Я сьогодні йду і оновлюю свої стосунки з тобою. Я майже відпустив твою руку, тримався, майже відпустив, вже висковзала рука. Але я сьогодні беру по-іншому. Тримаюся і йду за тобою. І є третя категорія людей, які слухаються і кажуть: Гряди, Господи, я готовий сьогодні, гряди, я готовий і чекаю тебе, і чекаю вже з повним своїм серцем, з повною готовністю. І я не знаю, до якої категорії належите ви, чи до тої, які абсолютно не готові і не приймали Христа, чи може до другої категорії, яка приймала. Але десь засумнювалася, закрався якийсь гріх, сталися якісь ситуації в житті. Може, ви третя категорія. Тіштесь, і в Біблії не випадково написано, коли все це ви будете спостерігати, що сказано? Ви підніміть свою голову. Ваше визволення наблизилось. Наближається час. Коли ми зараз переживаємо ці події, Люди по-різному переймаються всім цим, і що відбувається, яка буде перспектива, дітей, наш, наступного покоління, що буде далі? Для церкви треба навпаки тішитись, збувається те, що належить збутися, те, що має статись. І цер... якщо ти церква і Божа дитина, ти тільки очікуй Бога, він не дозволить статись більшому, ніж він запланував. Друге питання: чи пильнуєш себе, щоби бути святим? Чи сумніваєшся у Господніх обітницях? Яке твоє відношення до Писання? Я керуюся ним, чи це для мене так недільна книжка? Є люди такі, колись я не випадково я робив опитування, і зараз я згадую той жахливий момент, коли я подивився, що 50 чимось відсотків людей. Відповіли, були про чесно, що вони задовільняються тим, що чують в неділю на служінні. А серед тижня ось ця книга не є в них ні в руках, ні біля них. Вона Тільки недільні слухачі. Як можна зростати недільному слухачеві? Як можна зростати? Тому запитання, чи зростаєш у Божій благодаті, щоб не відпасти і не бути зведеним.